здолати минулорічний рекорд у 5 мільйонів тонн зернових. Аграріям Вінниччини 2017 року не вдасться, підвела погода. Однак залишитися лідерами за всіма рейтинговими сільськогосподарськими показниками у державі вдасться. Агропромисловий комплекс стабільно вабить інвесторів, причому вітчизняних тут реалізують 86 проєктів на загальну суму 14,6 мільярда гривень. Такою дзвінкою піснею віншували аграріїв. Вони ж демонстрували свої здобутки – запашні короваї, наливні яблука, різноманітну молочну та овочеву продукцію. Цьогорічний врожай був дещо меншим, але не лише погода тому виною. Ми працюємо в нормальному режимі і зможемо заплатити і податки, і нормальну заробітну плату для своїх людей. І також випускаємо техніку, яка вже сьогодні конкурує і в Україні, і навіть наші сьогодні представники працюють в Гановері. У всіх на вустах довгоочікуваний закон про ринок землі. Він дозволить суттєво капіталізувати аграрний сектор, якщо, звісно, буде прозорим та чітким. Якщо б гіпотетично уявити загальну суму капіталізації, це десь порядка лише в Вінницькій області 100 мільярдів гривень. Якщо ми б уявили, що цих 100 мільярдів гривень показати в балансах наших субкомпаній, які працюють в аграрному бізнесі, повірте мені, взяти 5-10 мільярдів гривень кредитних ресурсів для техніки або для оновлення, це взагалі не вилягало ніякої проблеми. Єдиних правил гри на земельному ринку нині найбільше не вистачає. Це призводить до зловживань та рейдерства. Ті, хто давно працює у даній сфері, того, що земля стане товаром, не бояться. Саме головне, щоб під ринок землі були правильні закони і їх дотримувались. Тоді все буде порядок. Ринок землі – це є власність людей, і вона має бути товаром. Велика напруга стоїть, і ніхто не знає, що чекає, а земля любить, щоб до неї відноситись так, як до своєї, а поки такого немає. Професійне свято аграрії зустрічають зі здобутками як у рослинництві, так і в тваринництві. До речі, останнє переживає період відродження. Сьогодні молочне, чим ми займаємося, воно є вигідним, хоча важким в досягненні тих результатів, які хотілося б на сьогоднішній день. Але 7-8 тисяч літрів надої на рік на корову – це вже реально в нашій державі. Аграрний бізнес регіону – це локомотив економічного росту і одне із стабільних джерел наповнення місцевої казни. Крім того, селяни цьогоріч за оренду земельних паїв отримали від господарників більше 2 мільярдів гривень, що на мільярд вище, ніж 2016-го. Тетяна Матякубова, Олександр Цихмістер, ТНВ.